Увесь рік криворізькі підприємці підтримували соціальні проєкти, що діють у місті, розвивали свій бізнес та займалися волонтерством. На засіданні консультативної ради підприємці підсумували роботу у соціальному напрямку. Дуже вдячний за ту підтримку, яку ви надаєте мешканцям міста, нашим горожанам, хлопцям, які зараз боронять нашу державу, ветеранам. Мені дуже приємно, що підприємці Кривого Рога не стоять осторонь цієї проблеми, а навпаки, у фарватері допомоги, у фарватері тих ініціатив, які разом з підприємствами ми на координаційних радах обговорювали і намагаємось втілити в життя по різним напрямкам роботи. На сьогодні криворізькі підприємці активні, зокрема, в соціальних проєктах «Зігріємо турботою ветерана», «Найкраще дітям», «Криворіг місто дитячих розваг», «Підприємницький воркшоп». За цими напрямками працюють понад 300 суб'єктів господарювання, а це більше, ніж 500 об'єктів бізнесу. На засіданні консультативної ради відзначені найактивніші учасники соціальних проєктів. Ми співпрацювали з міською владою і дуже багато зробили разом. Дуже багато було допомоги на фронт, дуже багато було допомоги переселенцям. І це все ми разом, крок за кроком, все робили. І я думаю, що нам є чим пишатися, бо підприємці – це взагалі дуже така дієва сила. Разом з міськрадою ми ініціювали залучення підприємців до програми «Я ветеран». У нас дуже багато підприємців на сьогоднішній день в своїх об'єктах бізнесу роблять і знижки, або безкоштовні послуги, але хто чи може, допомагає. І це дійсно дуже важливо для тих людей, які захищали нашу країну. Дарія Юськова, Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.